Тут ще вчора жив Арчі. Тепер на місці його будки вибоїна собаку власники похоронили. Уламки і на городі господарів. Ольга та Юрій Шепель показують наслідки обстрілу. Вона жила собачка, її вбило снарядами, тому що вона тут була зав'язана. Ну, відповідно, тут дуж з камня стояв, 11 пар ставалося. Нічого не залишилось, точна яма одна осталась. Полетіло, хорошо нас не вбило, успіли в погріб попали. Красиво. Ось все, один прильот, та ми його вже засипали. Оцей весь мусор засипав. А він старий прильот. Неподалік живе Валентина. Літня жінка говорить, що обстрілюють щодня. Як було слышно, бабахнули, і все, і у них, і сразу люди сказали, от туди, там Саша живе, він говорить, тетя Валя, говорит, посмотрите, говорит, там, сколько, говорит, домов полетело. Я говорю, да вы что, да? Ну и все. Пошли, посмотрели, и все. Без нагляду бігають кури. Господарі виїхали. Встигли це зробити до того, як в їх будинок влучили. Військові на блокпостах говорять, ворога відганяємо, в цьому напрямку небезпечно. Крамниці тут не працюють, перебої зі світлом та водою. Пенсію люди, які ще залишились у селі, отримують неподалік сільради. Будівля місцевого органу самоврядування знищена. Гуманітарку привозять волонтери, а у вирвах від снарядів висаджуватимуть квіти, розповіла староста двох прифронтових сіл Наталія Панашій. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.